Дуже цікаво, я думаю, що прям класно. Щасливо, друзі! Який в тебе досвід спілкування з дівчатами в Україні? От розкажи мені. Гарне питання. Боже, мені не можна пити. Feel Ukraine створився з ініціативи дуже класних жінок. Привіт усім і вітаю до першої серії подкаст «Крапля натхнення». Так? Натхнення. Краще? Крапля натхнення. Я Михайло. Поруч зі мною сидить Ліза Валіза. Яка мета підкасту? Ми хочемо сприяти український продукт, і тому запрошуємо різних цікавих людей, які можуть щось цікаве розповісти. І цей продукт направлений не тільки на нашу українську аудиторію, а також і за кордон, щоб більшість людей узнавали про хороших, цікавих людей. Зараз ми знімаємо в Києві. Це бар Сао Мігель, але деякі епізоди також будуть зняті Михайло в різних куточках світу. І насправді, мені здається, це взагалі буде дуже круто для кожного з нас. Тобто це максимально цікаво. Ми маємо розуміти, що багато українців зараз знаходяться за кордоном, і вони також мають дуже багато історій, якими можуть поділитися, які можуть бути корисними кожному з нас. Ми дуже раді вітати свого першого гостя. Це Дана. Дана з Києва, вона фотограф, художниця і засновниця нового проєкту Feel Ukraine, yes? Так, і я тільки можливий момент співзасновниця, тому що нас декілька, проєкту Feel Ukraine, який закликаний, щоб популяризувати Україну серед іноземців, розказувати, яка Україна класна, показувати класні локації і дуже класний. Так, ми будемо про це спілкування. Давай взагалі поговоримо про тебе, про твоє дитинство, звідки ти і взагалі які в Києві ти бачиш плюси і мінуси. Перше, що спадає на думку. Ну, взагалі, я народилася в Києві і прожила тут все своє довге життя. Взагалі, я не знаю, як сказати про Київ погано, тому що Київ – це моє улюблене місто. І я вважаю, що це одне з найкращих міст України. І не тільки тому, що це столиця, а тому, що це дуже велика культурна площина. І тут дуже багато класних людей. І це місто, воно постійно живе. І тут ти можеш бути ким завгодно, розвиватися в своєму темпі. І це місто все одно допоможе тобі в розвитку. Ось. Тому я дуже люблю Київ і дуже всім рекомендую приїжджати сюди. Я думаю, ми з Майклом скоро покажемо вам дуже класні місця в Києві, які варто відвідати на думку Майкла і на думку мене, як людини, яка тут живе. Тому слідкуйте. Ти навчалася тут, так? Так, я навчалася в Києво-Могилянській академії. На факультеті філософії. Так? Філософії. А ти використовуєш це? В житті, так, часто філософськи мислю. Це, в принципі, той максимум, який я використовую, але загалом дуже рекомендую Києво-Могилянку всім для навчання. Там є дуже різні факультети і дуже класні. Ліза Валіза, ти нещодавно тут приїхала, так? Так, я переїхала буквально місяця-два тому. Да, я взагалі з Дніпропетровської області. Ого. Да, але вже років як 7 жила у Львові. Класно. Вот. Зараз в Києві приїхала, як то кажуть, да, тут кожен має можливість стати ким хоче. Да? От я приїхала перевірити. Да, і тому, знаєш, я твою фразу зараз взяла на ус і така, так, ну подивимося. Ні, Київ – це якраз місто для тих, хто хоче реалізовувати себе. Тут є безліч можливостей. Я трошки Київ порівнюю з Нью-Йорком, якщо взяти Америку. Тому що, можливо, Нью-Йорк набагато агресивніший в своєму темпі, але Київ, він теж дуже активний. Ти була у Львові? Так, була. От як тобі ритм порівняно зі Львовом і Києвом? Так само.
Львів відрізняється дуже. По-перше, він менше, і я якось могла жити у Львові, тому що я вступала в УКУ на магістратуру. І я навіть планувала там жити, але для мене Львів трошки менше, і мені там тісніше, а в Києві якось більше простору, більше... З такими думками я покинула Львів, хоч насправді це місто для мене стало таким рідним. Да, Львів дуже класне місто, ми теж рекомендуємо. От кажу, тому сюди і приїхала за оцим ритмом, за оцим, як сказати, от кожен може стати кимось. Ну давайте, подивимося. Ви думаєте, що у Львові це інший менталітет? Звичайно, Так. звичайно. Цікаво для мене, як іноземець. Так, мені є з чим порівнювати, і мені здається, що от Дніпро, воно чимось подібне на Київ, насправді. Навіть люди. А Львів, він більш спокійніший. Люди набагато спокійніші, вони трошки як на релаксі. Тобто Пасха святкується 3 тижні, Різдво місяць. От якось він спокійніший. І люди якісь такі більш сімейні, більш такі традиційні, тобто... Я думаю, це круто там. Я думаю, це там більше традицій, як тут, ніж тут, так? Багато більше. Люди іншого значення придають там. У Львові, якщо ти вийдеш в неділю вранці на вулицю, ти побачиш величезну чергу до церкви, а в Києві ти побачиш величезну чергу на фудкорт, ну, грубо кажучи. Там люди набагато більш релігійні, і мені цим дуже подобається Львів, тому що це таке духовне місто. Прям. Київ, він більш різношорстний, і у нас, ну, є різні люди, є і віруючі, є і невіруючі, але загалом Львів більш такий згуртований в цьому плані. Ну, зараз Львів теж кардинально різний, тому що, зрештою, ця велика війна, вона внесла свої корективи, і ну, зараз Львів теж дуже різний, дуже різний. Але ну, якщо брати загальну картинку, да, він відрізняється. І люди, коли приїжджають у Львів, вони приймають цю частичку, да, і стають теж такі. О, це дуже добре. Та я жив 1 рік там, так, більше, щоб покращити свою українську, тому що тут складно. Ви думаєте, це складно чи краще, ніж минулого часу українською? Не тільки вивчати, але українською розмовляти. Чи що? Скажу чесно, я коли приїхала, ну, звичайно, я розмовляла, на жаль, російською мовою все життя, бо ну, так було в Дніпрі. Але коли приїхала у Львів, я намагалася розмовляти ну, літературною українською, а у Львові вона більш така, ну, файно. Ну, да. І насправді воно трошки, ну я не можу сказати, що у Львові ти навчишся розмовляти чисто українською. Так. Тобто це теж свої особливі діалекти, які, ну, так знаєш, тебе трошки не чисто українська. Така більш гуцульська. Дана, як ти розмовляєш, яка гарна українська, я думаю. Ти в дитинстві, якою мовою ти? Ну, тут цікавий момент. В Києві більше людей спілкуються російською, ніж у Львові. І мої батьки в 92-му прийняли рішення спілкуватися лише українською, хоча вони обоє, тато з Луганська, мама з Києва, і вони спілкувалися російською в дитинстві. Вони прийняли рішення перейти на українську, як свідомо. І якби я вже народилася в україномовному середовищі, така бульбашка в мене була. Ну, в школу я ходила, в мене там спілкувалися здебільшого російською, на жаль. Тим не менше, я не відчувала якогось... Я знала, що я спілкуюсь українською, це відрізняється, але я не відчувала якогось там утискання української мови і, ну, якби жила з думкою, що це якби норма. І далі вже, коли я в Могилянку вступила, там всі спілкуються українською, там є правило, ти не можеш спілкуватися російською, принаймні на парах, і зараз я вже знаю, що і не на парах теж. І це дуже круто.
І тому якби в мене постійний був розвиток в цій бульбашці україномовній. І зараз я бачу, як люди переходять на українську, і в мене багато друзів і знайомих з Дніпра, з Харкова, з Донецької області почали спілкуватися українською. Я вважаю, що це прям дуже круто. В цьому є розвиток. Я сподіваюся, що далі все більше і більше буде людей україномовних. От Майкл вже україномовний. Це супер. І не дуже добре, але так. Враховуючи, що ти запустив свій україномовний підкаст, то Так. це вже багато. До речі, як називається це подкаст? Крапла? Крапла? Ля. Ла. Крапла? Ля. Ла. Крапла. На такі. Ще раз. Крапля. Крапля. Крапла. Натхнення. Натхнення. Майже. Я думаю, десь 5-й підкаст вже буде. Так. Ми спробували. Я Дуже спробував. крута. І мене здивувало, що знаєш, людина, яка погано розмовляє українською, обирає такі слова, які насправді нелегко сказати. Я ж кажу, ого, непогано так. Дякую. Що це складно тут? Інші люди познайомитися, ти думаєш? Познайомитися з іншими людьми в Києві чи складно? Чи взагалі як тут відбувається комунікація? Як люди реагують на це? Це дуже зайняте місто, так. Дуже. Багато хто, я думаю, там хоче переїхати в столиці, але у нього вагання, а як, а що, які можеш дати поради навіть от, по професії, да? Як правильно підходити, як спілкуватися, щоб Так, не як виглядати ти думаєш? безглуздо, щоб тобі не сказали, дівчинка, що ти тут, іди. Слухайте, насправді в Києві дуже багато можливостей для знайомства. Для себе треба оприділити, кого ви шукаєте. Якщо це, наприклад, якісь там романтичні стосунки, то, будь ласка, Тіндер класний. Ну, я познайомилася в Тіндері зі своїм хлопцем. Так? І я вважаю, що це дуже класне місце. Та, Скільки вже? майже 2 роки. Тому я дуже рекомендую Тіндер, хоча мої подруги можуть не погодитися. Ось, для романтичних стосунків рекомендую. Звісно, там можна пошукати довго і треба багато фільтрувати, і є там різні випадки, але це набагато крутіше, ніж знайомитися на вулиці, тому що на вулиці зазвичай дівчата трохи лякаються, і загалом це таке. А якщо спілкування як дружнє, то теж дуже багато різних груп можна знайти там в соціальних мережах, в інстаграмі, в телеграмі. Я навіть бачила відео в Тіктоці, де люди шукають собі друзів в Києві, і в коментарях пишуть: "О, клас!" і вони збираються і разом проводять час. Тому загалом, через те, що в Києві дуже багато приїжджих, дуже багато людей, які шукають собі якісь компанії нові, друзів, варіантів безліч. Розказую лайфхак. Записуйте. Можна в п'ятницю ввечері вийти, наприклад, на Контрактову, на Поділ, піти в один із класних барів. Тут будуть написані бари, куди можна піти. Ось, і там буде дуже багато класних, цікавих людей. Ще рекомендую цікаве місце для людей, які полюбляють кіно. Можна піти, наприклад, в кінотеатр «Жовтень». Він знаходиться на Контрактовій, і там дуже часто покази яких артхаусних фільмів. І там ви теж можете познайомитися з дуже цікавими людьми. Ось. Тобто вирішувати вам для Можливостей багато. можливостей дуже багато. Так. І люди, тут Більше йдеться до того, що люди відкриті, да? Так. Бо от буває так, що ти наче хочеш познайомитись, але людина якось відсторонена. А тут якось по-іншому, чи просто це як попадеш? То як попадеш, різні люди бувають. Але загалом, мені здається, в Києві люди більш відкриті до знайомств, тому що, знову ж таки, тут багато людей не з Києва, які готові до нових знайомств. І загалом це таке місто активне. Тобто ти сьогодні можеш піти там в кіно в «Жовтень», завтра можеш піти на якусь гру в мафію і з кимось познайомитись, а в неділю піти там на сапах покататися або в волейбол зіграти на Трухановому. Купа можливостей. У нас є спільна подруга, так? Оксана. Звідки ви з Оксаною
познайомитися? Оксана, це моя дуже хороша подруга. Ми з нею познайомилися взагалі цікаво. Ми в Могилянці разом вчились, але ніколи не бачились. Але так як я починала свою кар'єру як фотографа, то я шукала якихось гарних, цікавих моделей, і мені порадили Оксанку. Я її запросила, познайомилась, тепер ми дуже хороші друзі. Ось, це теж як такий нетворкінг був хороший. Да, до речі, от як фотограф, чим ти займалась, ну, як фотограф? Яке твоє ремесло? Ну, є просто різні напрямки фотографії, так? Ну, мені дуже подобалась художня фотографія, фотографувати саме в якихось цікавих образах, створювати людям цікаві образи, щоб вони себе побачили по-новому якось цікаво. Ось, також я з брендами працювала, але більше мені все-таки подобається індивідуально розкривати людей, особистості. До речі, хочу зачепити таке питання, так як я займаюся моделінгом. І коли я тільки почала цим займатися, перше моє завдання, яке було створити портфоліо. І завжди в моделі постає от питання: Боже, це так багато грошей на це йде. Але як показує практика, дуже багато фотографів, вони відкриті до співпраці на TFP умовах. Та, дуже багато. Як ти взагалі ставишся до того? Тому що дуже багато дівчат, вони дійсно бояться писати, бо думають, та вот, то це якось дивно. Але, як я бачу, багато фотографів, вони навпаки, їм цікаво втілювати ідеї, тому що комерція – то зовсім інша площина. Комерція – ти прийшов, відфоткав і пішов, де немає ніякої душі. Так. Дуже багато у нас талановитих людей, особливо в Києві, багато класних фотографів. І всі, хто починають знімати, вони з часом починають усвідомлювати, що їм треба не тільки комерцію знімати, а й класних, красивих моделей, які можуть показати якийсь там той стан, який вони хочуть передати. Тому у моделей дуже багато можливостей написати стосовно зйомки TFP, і вони погодяться. Більшість бояться. Не бійтеся, пишіть. До цього і хочу підвести, щоб фотограф сама це сказала. Пишіть, дівчата, дійсно пишіть, тому що насправді 90% мого портфоліо – це якраз роботи от таким методом з фотографами, коли ти просто пишеш, пропонуєш якусь ідею. Тому не бійтесь, і насправді дійсно розкривається набагато більше, ніж під час комерції. Вот. І ще, тобто, як ми зрозуміли, тобі більше подобаються творчі роботи фотографії. Так. Зараз ти вже не займаєшся тим, чи так тобі? Я зараз займаюся, але набагато менше, тому що після початку повномасштабного вторгнення у мене з'явилося відчуття, ніби це людям нині не потрібно. Є дуже класна фотограф зараз українська, яка фотографує військових, які втратили кінцівки, можливо, ви бачили. Марія? Здається, так. Я на неї підписана, і я в захваті від її робіт. І я вважаю, що ось таке мистецтво наразі прям дуже в тему, і воно прям дуже потрібне. А так як я фотографувала більше інакшого характеру знімки робила, для мене зараз ніби важко фотографувати. Тому наразі я не фотографую, більше комерційні беру замовлення, якщо попадаються. Ось, але я дуже сподіваюся, що з часом натхнення знову прийде, і відчуття, ніби це потрібно, в мене знову з'явиться, і будуть нові фотографії, можливо, з тобою. Добре, чудово. І так, як так, розумію, ти виросла в творчій родині, так? Так. Твої батьки? Так, в мене батьки художники, обидвоє. У них дуже цікавий стиль картин. Я навіть не можу його описати, що це за стиль. Мабуть, експресіонізм, плюс якісь філософські течії там працюють. Ну, загалом, так, виросла в творчості. Як це мотивувало тебе? Тому що ти також малювати і дуже гарно, я бачу. Це і так, як давно, і це як хобі чи більше? Це більше як хобі, хоча колись я вступала в НАОМА, це художній університет у нас тут. Але я зрозуміла, що в сім'ї занадто багато художників, треба, щоб був один філософ. Тому так,
Як впливало? Ну, це класно рости в творчій сім'ї, це завжди свобода самовираження. Ніколи ніхто мене не заставляв вчитися. Навпаки, там я багато читала, малювала, грала на різних інструментах, просто тому що ну, була така база, сім'я, я не знаю. Ось. А, до речі, ким ти працюєш? Я забув, чи працювала? Я працюю SMM, social media marketer. Ось, ну просто мені подобається розвивати соцмережі, і мені здається, соцмережі зараз дуже класний майданчик для розвитку для всіх. Тобто кожен, хто чимось займається, може розвинути свої соцмережі і набагато більше заробляти, бути набагато більш впізнаваним. І тому... Які взагалі зараз ну, конкуренція, так? Чи ну, просто всі кажуть, це так легко розвиватися, да? В інтернеті, але якось воно щось не дуже легко. Загалом почнемо з соцмереж. Легко розвиватися в більш нових соцмережах, наприклад, в Тіктоці. Я б рекомендувала. Так. Але, до речі, ти сказала, що мені дуже погано TikTok. Ні, я не Instagram казала, що в тебе поганий Тікток. Ні, це правда. Я не розумію TikTok. Що про TikTok ти знаєш? Ну, в Тіктоці має бути якась мета. Тобто, якщо ти, наприклад, класний там подкастер, або класний актор, або музикант, це має бути от в усіх твоїх відосах. І всі відоси мають ділитися на якісь рубрики, які зводяться до твоєї діяльності, і чим ти можеш бути цікавий для аудиторії. Ось, і треба, щоб ця мета була одна або максимум дві, тобто, можливо, друга допоміжна. Бо якщо багато туди всю свою творчість виливати, там різні, і це вміє, і то вміє, то люди не будуть підписуватися, бо вони не будуть розуміти, навіщо це мені. Тобто вони підписуються, тому що їм це цікаво, бо корисно. Ось, тому я б радила вибрати одну нішу, в ній розвиватися, знімати в цьому стилі, в цій темі, точніше, всі відео, і якщо в тебе це буде класно виходити, люди будуть підписуватися і робити якісний контент. Ну, а оці дівчата, які то просто танцюють, дригаються, кривляються, ну у них заходять відосики, і нікому не потрібні ці філософські теми. Що Звісно, робити? не потрібні, тому що, ну, якби це класно, такі дівчата теж мають бути в Тіктоці, і, тобто, і філософські теми мають бути, і це має бути. Тут таке питання. Коли дівчинка танцює, ну якось незрозуміло, набирає там мільйони, а якась там серйозна тема, ну там хоча б. То це треба з цим просто змиритися, тому що так буде завжди. І через 100 років, я впевнена, теж так буде. Просто змиритися і розуміти, що треба більше часу для розвитку, треба свою аудиторію знайти, і вона не буде така масова, як у дівчинки, яка танцює. На жаль. Хлопчика. Добре, які взагалі от рекомендації перші, що спадають тобі на голову? Як почати? Навіть якщо розвивати соцмережу, будь це TikTok чи Instagram. От. Ну, почати з чіткого плану. Треба, щоб було чітко зрозуміло свій контент-план прописати на кожен день. Якщо це TikTok, то регулярні публікації по 2-3 відео на день, на місяць вперед прописати. Ну, тобто регулярність, чіткість сприйняття, ти розумієш, для кого ти це знімаєш, свою цільову, чому ти це знімаєш, і чітко знаєш, що ти не вигориш через місяць. І терпіння, тому що це мільйонні перегляди приходять не на перший місяць, а можливо навіть через півроку, через рік прийдуть. Головне знімати класно, якісно і з розумом. Ну і тут тепер таке питання, як не вигорати? От які рекомендації? Я не знаю. Чесно, я постійно вигораю і постійно шукаю якусь мотивацію для себе. Це важко. Це треба тренувати в собі, справді. Але ти думаєш, це можливо відомі перед TikTok без дурних відео? Звісно, TikTok зараз у мене дуже багато знайомих за
30, 40 сидять в Тіктоці, скидають мені відоси. І це соцмережа не для 15-літок, як раніше було, а це соцмережа, в яку ти заходиш і гуглиш про штучний інтелект, нові технології, і розумієш, що там для тебе набагато швидше знайдеться інформація, ніж ти, наприклад, в Гуглі будеш гуглити. Чи тобі не здається, що в мережі кожен намагається створити з себе експерта? І як воно взагалі може, така посмішка, як воно взагалі впливає, да, і які можуть бути наслідки? Тому що дійсно, що не відкриєш, всі там спортсмени, нутриціологи, хто там ще, СММщики розповідають, як жити. Так. Просто тому, що люди хочуть бути відомими, це нормально для них. Треба фільтрувати інформацію, відкривати відео. Якщо це якийсь професіонал, то дивитися думки інших професіоналів. Це як ви йдете до лікаря, і ви розумієте, що він вам дає якісь там, виписує щось, і бажано піти до другого, третього лікаря для того, щоб зрозуміти для себе найкращий варіант, середній. Те ж саме, я думаю, якщо це якийсь, наприклад, бодібілдер, який вас вчить займатися своїм тілом, то треба подивитися і інших бодібілдерів, щоб зрозуміти, чи правильно він каже, що так треба качати там цей біцепс або так далі. Це стосовно кожного. Багато інфоциган, багато людей, які думають, що їхня думка правильна, всі інші неправильні. Тут вже треба розраховувати не на наївність, а на аналіз. Ми вже говорили про Tinder, так? І це не для мене важливо, але стереотипи дівчата тут в Україні. Оксана також думає, що це буде цікаво. Так, що ти думаєш, стереотипи дівчата в Україні, в столиці тут, і це accurate, чи це справжня для іноземців? І взагалі, що ти думаєш? Загалом існують дуже чіткі стереотипи про дівчат в Україні, зокрема в Києві, з якими можна легко познайомитися в Тіндері, і вони такі всі легкодоступні і ведуться на гроші. Це стереотип. Звісно, є різні типи дівчат, але загалом, який в тебе досвід спілкування з дівчатами в Україні? От розкажи мені. Це дуже добре. Ні, мені просто чесно цікаво, бо ти як іноземець, ти розповідав, що в тебе були стосунки з дівчатами-українками, і мені цікаво дізнатися твою думку і далі продовжити розмову. Гарне питання, складне питання. Не складно. У Києві це для мене дивно. Дівчата тут думають, що я папік або татко, тому що я іноземець у столиці. Я бідний художник, як ви знаєте. Почули, бідний художник, не цікаво. І так, але я знаю, що це стереотип. Так, але я завжди ліворуч. Я не знаю. Ліворуч. Ти дуже перебірливий в дівчатах, тому що тобі не подобаються губи? Дівчата, здуваємо губи. Окей. Включаємо щось праворуч інше. ми будемо. Але так, я не використовую Tinder, але як ти сказала, я думаю, це багато можливостей тут люди познайомитися. Багато можливостей, тому що, по-перше, коли ти сидиш в Тіндері, ти точно знаєш, що людина сидить в Тіндері і готова познайомитись. На відміну від знайомитись на вулиці, там десь в барі. По-друге, одразу можна зрозуміти, що людина шукає. Тобто, якщо це one night stand, як це правильно називається, то вона про це пише або потім в розмові зрозуміло. Якщо це якісь довготривалі стосунки, то теж зрозуміло. Загалом українські дівчата, як я помітила по своїм
подругам, історіям і так далі, вони більше за серйозні стосунки. Тобто, якщо в Америці я знаю Tinder більше для one night На одну ніч? то в Україні це більше прям про стосунки. Я знаю багато пар, які одружувалися, які там сім'ї будували після знайомства в Тіндері. Наш оператор тільки що погодився зі мною. Як це Feel Ukraine створив? Feel Ukraine створився з ініціативи дуже класних жінок. Це власниця Farvater Travel, української тревел компанії, і Дар'ї Мільштейн, яка є маркетинг директором в цій компанії. І ми от зібралися, сіли 3 жіночки і поговорили про те, що нам не подобається, як Україна виглядає на міжнародній арені, в лапках. Ось. І ми зрозуміли, що ми хочемо це змінити і зробити класний канал, де люди можуть дізнаватися про цікаві локації, про класні місця, про виставки, про маршрути, куди поїхати і де відпочити. І щоб це не було стандартно, щоб це не було Хрещатик, це єдина вулиця, по якій можна гуляти в Києві. Ось тому це якби було створено з ініціативи 3 різних жінок, які живуть в Україні, для того, щоб подорожувати і дивитися якісь нові цікаві місця для іноземців. Для іноземців. Так, це соцмережі, які ведуться англійською мовою. Я думаю, вони тут з'являться, коли буде монтаж. Ось, і ви можете зайти, подивитися, порадити своїм друзям-іноземцям для того, щоб знайти якісь цікаві місця для відпочинку на вихідні або для своєї подорожі Україною. І загалом ви також можете зайти, подивитися, підписатися і англійською мовою споживати контент про Україну. Ось. Думаю, це буде корисно не тільки іноземцям, А й українцям. звичайно. Тому що я сюди приїхала, і я така думаю, зараз подивлюся столицю. Мене вистачає приїхати на Хрещатик, і я така, так, куди далі? Контрактова. Так, куди далі? Я така, ну ладно. Як я можу допомогти Feel Ukraine, як я розумію? Я взагалі в захваті від того, що ти робиш. Я думаю, що ти людина, яка 3 роки живе в Україні. Ти саме як людина, яка приїхала з-за кордону, класно знаєш, куди можна піти, що можна подивитися, де можна поїсти смачну українську кухню, позата хатера. Спонсор us. Так, Михайло дуже любить позату хату Вареники. і вареники. Ось, тому загалом ми з Майклом хочемо зняти відео, я сподіваюся, вони скоро з'являться на каналі Feel Ukraine, про те, куди краще піти, поїхати, відпочити, посмакувати українською кухнею. І взагалі, з точки зору Майкла, який тут живе вже довго, можна щось цікаве дізнатися. Так, я думаю, це буде дуже-дуже успішно. Я дуже радий. Я знаю, що ми з підвалу. Так, ми зараз знаходимося в підвалі. Це просто, щоб ви не думали, чому ми такі затемнені. Просто, ну ви знаєте, війна війною, а ми в безпеці. І все рівно, попри все, проводимо підкаст і хочемо, щоб якомога більше людей дізналися про нас, про наших гостей, про Майкла, який приїхав до нас. Чесно, я коли вперше про це дізналась, думаю, що він тут забув. Дощ падає зараз, багато людей на вулиці, і зараз вони будуть всередині. Це завершення нашого підкасту, і ми хочемо, щоб ви були разом з нами і далі. І попереду чекає ще дуже багато цікавого контенту і багато різних цікавих гостей. Дякую тобі, Дано. Дякую, Дана. Дякую тобі. Дякую, Ліза. Дякую за Ліза, організацію. Діана. Це було дуже-дуже круто. Як ви думаєте, це успішно, це круто, і цікаво? Дуже цікаво, я думаю, що прям класно. Добре. Все. Щасливо, друзі. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!